Громадська організація «Антикорупційний штаб» запустила чат-бот «Медсестра Іванка», який перевіряє закупівлі ліків лікарнями. Цитую, перш ніж витрачати гроші на медикаменти з власного гаманця, ви можете перевірити, чи закупила їх ваша лікарня, йдеться у повідомленні. Медсестра Іванка дає можливість підписатися на будь-яку лікарню та отримувати оновлення щодо її закупівель, залишити скаргу або повідомлення про корупцію у медичному закладі, переглянути статистику захворюваності в будь-якому куточку України, дізнатись про товари, які закуповують лікарні України, та їх ціни. Чат-бот оновлюється в режимі реального часу, охоплює всю Україну та є повністю безкоштовним. Підключити бота можна у Telegram та у Viber. Спробували це зробити і ми у Великій НП «Мукачівська центральна районна лікарня». В результаті медсестра Іванка пообіцяла, що надсилати нам всі тендери, тож долучайтесь і перевіряйте інформацію по закупівлям ваших лікарень.